Що мав би зробити ця влада? Але не зробила ні Порошенко, ні до Порошенка, а зробив Ляшко і Наша команда це почали визнання фермерів господарями на землі на рівні конституції. Коли ви візьмете конституцію, ви побачите там жодної згадки ні про селянина, ні про фермера немає. Більше того, влада сьогодні на догоду міжнародному валютному фонду, міжнародним глитаям хочуть запровадити ринок земель для того, щоб цю землю скупити. Бо в людей сьогодні грошей немає, наші її не куплять, куплять міжнародні транснаціональні корпорації. А я Хочу застовбити так, щоб ніхто ніколи в українців не забрав землю. Коли в Конституції буде написано, що головним на українській землі є фермер, що основою аграрної устрою України є фермерське господарство. Хтось мені каже, це декларація. Да, це як декларація про державну незалежність України, це як декларація про суверенітет, це як декларація проти рабства в Америці. І от так само це декларація на підтримку на розвиток українського селянства, українського фермерства, щоб українські люди були господарі. Ми на землі, і ці зміни, які ми почали. Більше того, я прогнозую, що їм буде чиниться шалений опір. Бо для того, щоб прийняти зміни до конституції, треба 300 голосів. Я не впевнений, що в нас будуть 300 голосів в парламенті, де бі, де частина БПП в парламенті, тому що там сидять е, транс, представники лобісти транснаціональних корпорацій. Тому що влада сьогодні шість компаній, які контролюються владою, їхнє головне завдання не добробут людей, а концентрація сотень тисяч мільйонів гектарів землі для. Їх їхнього перепродажу і вони робитимуть шалений тиск uh -huh. проти того, що ми проголосували ці зміни в цілому, щоб фермер був закріплений і визнаний на рівні конституції. Але ми почали цей процес, і це не спинний процес. Як неможливо зупинити Дніпро, отак само неможливо неможливо зупинити Ляшка і нашу боротьбу за інтереси українського селянства і українського фермерства. Чому це важливо? Тому що людина, яка господар на власній землі, вона її захищатиме, вона її оброблятиме, вона її доглядатиме, вона про неї дбатиме. А коли транснаціональні корпорації, які їхня ключова мета виснаження за рахунок виснаження, заробітки, заробітки, заробітки. А фермер, який тут живе, який цю землю передаватиме онукам, правнукам, своїм дітям через покоління, угу. він про неї дбатиме. І це добробут України. Подивіться, сусідня Польща, пів мільйона фермерських господарств. Минулого року вони продали продукції на 30 мільярдів євро. Українські селяни минулого року продали продукції на 3 мільярди доларів. в 10 разів менше. Вам зараз скажуть, скептики, скажуть, смотрите, Лешко хочет сделать из Украины аграрную страну. Это может было бы актуально ще несколько десятилетий назад. Сейчас в век IT-технологий нужно смотреть дальше. Металургія гораздо більше може приносити денег. IT-технологии логии гораздо больше понятно, что кушать хочется и обеспечить себя едой необходимо. Що ви таким скептиком відповідаєте? Я не бачу тут конфлікту ніякого. Насправді аграрна галузь може бути при правильному підході при агропереробці, може бути одна із провідних галузей української економіки. Але потужна аграрна галузь зовсім не виключає індустріалізацію, чого ми добиваємося. Ми запропонували суспільству наша команда, єдина, яка запропонувала промисловий пакет реформ. Починаючи від індустріальних парків у другому читанні, я сподіваюся, закон буде прийнято. Закон про Скасування розстрочку на три роки ПДВ на нове обладнання для того, щоб провести модернізацію основних фондів, законопроект про безплатне підключення до енергомереж, щоб інвестори приходили, ставили підприємство, і щоб роками не мучилися, щоб підключитись до газу, до води чи до світла. Тобто, ми за індустріалізацію країни за науковий по посилювати науку, науковий підхід, підтримка тієї ж it галузі і так далі. Але ви правильно сказали, кожна людина хоче що я їсти Господь е, е, нам дав землю, як Арабським Еміратам дав нафту, українцям дав Господь землю. А нам пропонують сьогодні це наше найбільше багатство розбазарити, продати взамін якихось кредитів. А я пропоную дбати про наступні угу. покоління українців. Я пропоную дивитися на сотні років уперед, що буде з українською нацією, що буде з українською державою через 100, через 200, через 300 угу. років. Давайте задаємо нашу минулу історію, коли німці нашу. Землю ешелонами вивозили. Згадайте відомі випадки з історії, коли чорнозем верх знімали і вивозили ешелонами до себе, тому що українська земля найкраща земля, і при правильному підході, при державній підтримці на підтримку фермерса, на відновлення скотарства, на будівництво ферм, на підтримку сільськогосподарського машинобудування, угу. агропереробка, сімейні ферми, кооперативи, пільгова політика по відношенню до нашого національного. Сільськогосподарського виробника дасть можливості в 100 разів більше заробляти. Ми сьогодні орієнтовно збираємо в рік 40-50 мільйонів тор зернових при тій політиці, яку я пропоную. Ми будемо збирати 100 мільйонів тор зернових щодо продавати, вузви в усьому світі. Подивіться, скільки людей народжується, скільки людей голодає. Я вас запевняю, коли Україна буде збирати щороку 100 мільйонів тонн зернових. У нас буде черга президентів, прем'єрів, королів і монархів сто сюди, щоб зустрітися з президентом України. Дай Бог не наш президент буде ходити побиратися по всьому світу. І нам не буде потреби ні за кредитами МВФ, ні за чим побиратися. тому що ми зможемо самі заробляти. Чуть подробнее о землі хочеться с вами поговорить. так, Рада предложила змінення в основной закон по землі. Народные депутаты направили в Конституционный суд законопроект касательно прав граждан на землю. Зеленый кнопки в поддержку документа нажали 267 шестьдесят В частности, предлагается внести норму, що основной что основой аграрного устройства Украины является фермерское хозяйство. Если Конституционный суд одобрит проект закона, то Рада сможет начать его рассмотрение. Для принятия документа за основу понадобится 226 голосов. Чтобы принять законопроект в целом, проголосовать должны не менее 300 народных депутатов. Напомню, что запрет на продажу земли сельскохозяйственного значения действует в Украине с 2001 года. Продлевали его неоднократно. Последний раз 7 декабря прошлого года. Действует данный мораторий до 1 января 2019 года. Добавлю, что отменить запрет призывают в МВФ. Там подчеркнули, открытый рынок земли лишь усилит украинскую экономику. Олег Валерьевич, давайте тогда разделим, что просит от нас МВФ, что предлагаете вы. No. МВФ не просить, МВФ вимагає. Це ключова умова під час підписання кожного меморандуму. Подивіться всі меморандуми, які підписував МВФ з української влади, починаючи з прем'єрів з 2005 року. І ви побачите, що в кожному меморандумі ключова вимога це запровадження ринку землі. Чому? Тому що я ще раз повторюю, це найбільше наше багатство. На приликий жаль, сьогодні цим капіталом цю землю не зможуть купити українські селяни, українські фермери, тому що в них немає грошей, тому що МВФ нашим конкурентам з транс. Національних корпорацій чи їхні банки дадуть кредит під 0%. А наші щоб взяти кредит, це 30%. Ми зі старту програємо, і це означає, що запровадження так званого ринку землі це фактично грабіж серед білого дня. Мої зміни до конституції передбачають, що не зможуть іноземці володіти землею, що господарем на землі буде український фермер. А тоді, будь ласка, вся державна політика на розвиток фермерства навіть на продаж землі, але між фермерами, між Україною. Інцями є обмеження і... на, на кількість на гектар, які можна придбати. Це будуть законом визначатися в конституції. Ці норми неможливо прописати. Конституція визначає стратегічний напрямок. Безусловно. основу аграрного устрою, ну, ви фермерське видите, господарство Да, 20-25 гектарів. Фермерське господарство не може бути як у Порошенка 600 тисяч гектарів землі. Це не фермерське господарство, це латифунді. Так в тому і діло, що люди зрители наші зараз волнуються. Смотрите, от э, предложення роздати фермерам. Ані волнується, що цих фермерів зараз буде 10 человек, які, условних фермерів, які скуплять всю українську землю і будуть значить панувати на ній. Э, э, це називається махінації, які до речі зараз і відбуваються, коли великі корпорації зосереджують у своїх руках банк земель величезний, відробляють договори куп оренди землі. До речі, оце рейдерство звідки? Тому що влада кришує рейдерство, тому що хоче забрати землю, щоб потім перепродати. Ми запропонували законопроект, називається. Рейдерсу Стоп, де пропонуємо mm. усі нотаріальні угоди, оренди землі, майнових комплексів, засвідчувати під відео і аудіофіксацію, щоб не було такого, що поки власник землі спить уночі. Чорний нотаріус переоформив його землю без відома, і завтра приїхали тітушки, віджимають елеватор, віджимають майно, віджимають землю. Крім того, законом будуть встановлюватися, що таке фермер на наше тверде переконання. Фермер це той, хто живе всі місцевості, той, хто обробляє землю. Той, платить податки до місцевого бюджету, а не так, як сьогодні. Офіси компанії у Києві, чи в Нью-Йорку, чи в Брюсселі, чи в Москві називають себе фермерами, орендують землю у Чернігівщині, на Полтавщині, чи на Сумщині, на Черкащині, розбивають землю, виснажують ресурси, збирають зерно і вивозять за кордон. Та це не фермери, це глитаї. А справжні селяни сидять без пошти, без школи, без дитячого садка і без соціальної сфери. А потім людям кажуть: залишайте селі і залишайтесь молодь. Як вона там залишилася? Пишеться заради чого, щоб спитися до 30 років, тому ми пропонуємо, що фермер це на один гектар орендованої землі одна корова, що була поставлена. Орендуєш 50 гектарів землі, 50 корів постав. Веди це господарство тут, а сімейне господарство. Плати податки до того бюджету, де знаходиться земля, а не у Києві чи ще кудись податки платить. Крім того, частку на розвиток соціальної сфери у цьому селі за прикладом не треба нічого вигадувати. Візьміть Швейцарію. Найбагатша країна Європи візьміть Польщу із їхнім розвинутим фермерським господарством. Візьміть Італію, Францію, Німеччину, ту саму, кібуці ізраїльські, і багато угу. інших прикладів є, які достатні для того, щоб в Україні приймати цей передовий досвід і дати можливість, головне ключове, заробляти людям, щоб українці їли якісну сільськогосподарську продукцію, щоб селяни на такі благодатні. Землі не же бракували, і головне, щоб ще й продавали валюту, заробляли, щоб не зерном торгували, а перер... продукцією переробки mm -hmm. борошом, макаронами, крупами, хлібобулочними виробами і мільярди доларів валюти приводили в Україну. А сьогодні навпаки мільярди доларів валюти зерно вивозять з України. Потім привозять готову продукцію, виводять мільярди доларів валюти з України. Mm -hmm. А ми потім ходимо, побираємося. І нам влада розказує про реформу і про те, яку політику вони проводять. Це політик бідності, політика залежності, політика сировинної структури економіки, коли е, виставляють умови, ви торгуєте сировиною. ЄС вимагає дерево їм не оброблене віддати, замість того, щоб завести сюди нові обладнання і ставити робочі місця. МВФ вимагає землю. Віддати е, ще хто ще щось, але ми можемо вимагати. Ми з позиції сильного... Іли ми не і маємо такого права? Ми можемо вимагати, коли будемо сильними. Сьогодні, на жаль, цієї політики, яку проводить влада, ми слабкі. І саме тому Угорщина вже від нас вимагає. Ви чули заяви Угорщини, що вони будуть захищати кожного власника їхнього паспорта в Закарпатті. А нічого, що ви ті паспорти незаконно роздали, а нічого, що ви роздаєте ці паспорти і розказуєте, що ви приховуєте від української влади, що у вас є цей паспорт. Чому вони беруть той паспорт? Тому що український паспорт не дає їм роботи зарплати. І можливість реалізувати себе в рідній країні, а угорський паспорт це, це членство в Євросоюзі, Це можливість працевлашування і так далі. От ми зможемо вимагати. Не просто вимагати, а нас будуть поважати по умолчанню за умови, коли ми будемо сильними, і повірте мені, політика е, відновлення національного виробництва, економіки, збільшення достатку людей, застави угорців відмовиться від тих паспортів. Їм не треба буде закордонні паспорти, угу. тому що український паспорт даватиме їм роботу, зарплату, перспективу і гордість за свою країну. А коли сьогодні вони в рідній країні не можуть заробити, коли їм для того, щоб заробити, треба отримати біометричний паспорт. Щоб поїхати в Польщу, чи в Португалію, чи в Угорщину заробляти, що mm. ми можемо вимагати?